Ми повертаємося до студії, де продовжуємо говорити з нашим сьогоднішнім гостем. А це Андрій Юсов, представник прес-служби Головного управління розвідки України. Пане Андрію, наскільки ви вважаєте серйозною, безпосередньою ядерну загрозу з боку Росії? Ну, тут про декілька напрямків можемо говорити. Так, з одного боку, ситуація Запорізької атомної станції. І, послухайте, величезний атомний об'єкт всередині Європи, захоплений терористами, утримується і використовується, по суті, як військова база сьогодні. І, звичайно, з порушенням всіх можливих норм безпеки, ядерного законодавства, міжнародного права, яке зберігається там, поки знаходяться окупанти, загроза зберігається. І те, що сьогодні відбувається, коли, наприклад, четвертий блок запущений в режим гарячого зупину, є абсолютним порушенням і норм безпеки, і українського ядерного законодавства. І головне, в цьому немає жодної технічної необхідності, швидше навпаки. Тобто це робиться саме для того, щоб підтримувати режим ядерного шантажу. Так. І залишати можливість для реалізації задумів терористичних, які матимуть справді найгірші наслідки. Тобто, ще раз, жодної технічної необхідності для переведення четвертого чи іншого блоку в режим гарячого зупину не існує. І, звичайно, це не може не викликати обурення і занепокоєння всіх людей, які дбають про ядерну безпеку в Європі і світі і про дотримання права міжнародного. Слава Богу, ми зараз чуємо новини про те, що експерти МАГАТЕ побачили, наприклад, замінування території навколо Запорізької станції. Нагадаємо, що нещодавно Головне управління розвідки Міністерства оборони оприлюднювало план здобутий у ворога мінно-вибухових загороджень на території самої станції. Ну, тобто, будемо сподіватися, що пройде час, буде прогрес, і експерти МАГАТЕ зможуть побачити щось і всередині станції. Хоча маємо розуміти, що агресор водить їх там, де власне, хоче водити. Так. Це такі потьомкінські... Як не пускають на дахи у цих цехів? Не лише на дахи, звичайно, кожен маршрут і на території на землі, і в блоках, і інших приміщеннях, вони не можуть піти на праворуч чи ліворуч, куди хочуть. І є видима частина мінування, є частина, яку вони не бачать. Видиму частину напередодні пропрацьованого і погодженого маршруту всередині з великою мірністю просто прибирають. Там, де не можуть прибрати, просто не пускають. Сам факт те, що експерти МАГАТЕ мають обмежений доступ і йдуть не туди, куди хочуть на території Української Запорізької атомної станції, а туди, куди їх пускають, свідчить про те, що терористи мають що приховувати. І інформацію, і факти, належні докази про мінування на території Запорізької станції, перебування там озброєння, імітацію обстрілів рашистами як з станції, так і по станції. Це все Україна оприлюднювала і наводила. І, звичайно, поки не відбудеться демілітаризація станції шляхом виведення звідти окупаційних військ, повернення станції під контроль України, ну, не відбудеться повноцінного доступу експертів МАГАТЕ, не відбудеться відновлення всіх стандартів атомної безпеки, над чим ми і безумовно будемо працювати. Гарячий зупин четвертого енергоблоку – це підвищення ставок чи просто продовження шантажу? Ви сказали про продовження? Ну, так, продовження, але, звичайно, це те, що ми розуміємо, що гарячий зупин потенційно несе в себе більше загрози з точки зору техногенної катастрофи. Чи означає це, що Росія хоче до чогось привернути увагу? Фактично, вона взяла в заручники і саму станцію, і персонал станції, населення міста Енергодар, щонайменше. І буквально погрожує неприховано, власне, такими своїми діями. Як продовженням використання самої станції як військового об'єкта, перебування там озброєння, мінування станції, так і рішення певні по експлуатації станції, які йдуть всупереч з українським ядерним законодавством і, власне, міжнародним правом. От, власне, буквально в суботу, тобто минулий ефір наш, ми говорили про те, що хтось включався, здається, пан Малашко, голова ОВА Запорізької, і ми говорили про те, що росіяни вимагають від працівників станції оцей гарячий зупин влаштувати, але ті чинять опір. Що змінилося? Вони припинили чинити опір? Їх чимось дотиснули?
Ну, насамперед, не припиняється залучення на територію станції співробітників з інших територій, так званої Російської Федерації. Так, є невелика кількість колаборантів, їхні прізвища відомі. Але в цілому ми маємо розуміти, що на колектив постійно від моменту окупації чиниться тиск, проводяться жорстокі і жорсткі фільтраційні заходи. І, безумовно, мова йде про чисельні порушення прав людини по відношенню до українського персоналу станції. Це чергові воєнні злочини. І інформація про це збирається, і злочинці обов'язково будуть покарані.